На Луганщині відкрилось 420 виборчих дільниць. Не всі члени комісії вийшли на роботу через нічний обстріл бойовиків. Більше знає наш кореспондент Андрій Лащ. Він перебуває в Сєвєродонецьку під контрольному українській армії. Тож, Андрію, добрий день. І чи активно голосують люди? Так, вітаю. Зараз ми перебуваємо на одній з виборчих дільниць у місті Сєвєродонецьк. Це 106-й виборчий округ. І мушу трошечки тебе виправити. Загалом по Луганській області відкрилося до 450 виборчих дільниць. Не відкрилося близько 100. Загалом вибори відбуваються нормально. Як ви бачите, люди приходять, голосують. Паніки жодної тут не спостерігається. На деяких виборчих дільницях, правда, сьогодні були навіть бійки, штовхалися люди через те, що не могли отримати бюлетені. Ну от, власне, як вони проходять вибори, можете послухати. Славносерский район, Станично-Луганский район. Это полностью 105-й округ, 6 участков город-части, которые относятся к Луганску. Попаснянский район, участки не открылись. Это более 100 участков. Люди идут, голосуют с желанием за мир, за стабильность. Люди идут, подходят. Понемногу, но подходят. Паники, да, паники нет. Спокойно приходят и голосуют. От оскільки деякі міста просто позбавлені через окупацію терористів або наближення до цих територій можливості проголосувати, подробиці тижня провели власну акцію. Ми ходили з виборчою урною по містам, де люди позбавлені можливості голосувати. Це місто Щастя, це місто Трьох Ізбенка і, власне кажучи, були також у Попасній. І результати ми зможемо оприлюднити вже починаючи з 20:00. Дякую, це був Андрій Лащ, він розповів, як голосують люди у Сєвєродонецьку.